Toyota Yaris Cross – цікавий випадок на ринку. Машина, яка начебто мала залишитися в тіні старших моделей, а в результаті стала однією з наймасовіших і відомих у своєму класі. З'явившись у 2021 році на платформі TNGA-B, тієї ж, що і у звичайного Yaris, цей компактний кросовер спочатку замислювався як доступніша альтернатива C-HR. Але в результаті вийшов автомобіль, який вийшов за рамки простої логіки, маленький та економічний. При довжині трохи більше 4 метрів він зумів поєднати практичність хетчбека з більш впевненою посадкою та характером невеликого кросовера. І здавалося б, рецепт простий – компактні розміри, тільки гібридні технології, фірмова надійність Toyota, плюс вибір між переднім і повним приводом. І, як не дивно, це спрацювало. Причому він не просто знайшов свою аудиторію, а буквально став масовим хітом в Європі. У 2025 році модель вже перевалила за 200 тисяч проданих екземплярів. Але тут виникає цілком логічне питання. Якщо формула успіху вже працює, навіщо взагалі щось міняти? Здавалося б, є перевірений рецепт – надійність, економічність, зрозумілість – усе, що потрібно. Але давайте чесно, ринок не стоїть на місці. Ви і самі це бачите. Сьогодні покупець уже дивиться не лише на «щоб не ламалося», а хоче більше технологій, комфорту та відчуттів від машини. Та й конкуренти теж не сиділи, склавши руки, підтяглися, стали цікавішими, десь навіть сміливішими. І на цьому фоні просто бути надійним та економічним уже не квиток у топ. Тому, щоб не загубитися на цьому тлі, і як і раніше, залишатися популярним, цьому компактному бестселеру довелося змінюватися. Тому тепер перед нами оновлений Toyota Yaris Cross з помітно переробленим дизайном, новим оснащенням і відчуттям, що це вже не піднятий хетчбек, а цілком собі самостійний гравець, який приміряв більш дорослий і впевнений стиль усередині модельної лінійки Toyota. І ось питання. Цього достатньо, щоб утримати лідерство? Зараз розберемося. У Toyota простежується цілком зрозумілий курс. Кросовери хочуть зробити більш впізнаваними та привести до загального стилю. Тому оновлений Yaris Cross отримав безрамкову решітку радіатора з виразним сотовим малюнком. Приблизно таку ж ми вже бачили у Corolla Cross та RAV 4 останніх поколінь. Світло також переробили. Самі фари формою залишилися знайомими, але всередині все нове. Денні ходові вогні тепер виконані у S-подібній формі. Виглядає свіжіше і трохи сучасніше. А вертикальні світлодіодні смужки на краях переднього бампера прибрали. У результаті передня частина стала простіше, з єдиним акцентом у вигляді сріблястої накладки під захист. Ззаду, навпаки, цю сріблясту деталь забрали. Компакт-кросоверу запропонували нові 17 та 18-дюймові легкосплавні диски з оновленим малюнком. Кольори також освіжили. Замість колишнього сріблястого з'явився стриманіший сіро-блакитний, а для старших версій підготували бронзовий варіант із контрастним чорним дахом. При цьому за габаритами все залишилося як було. Кросовер, як і раніше, компактний. 4180 мм завдовжки, 1765 завширшки і 1595 заввишки. Колісна база – 2560 мм. Кліренс теж без змін – 170 мм. Багажник, відповідно, теж залишився тим самим – 390 літрів у звичайній конфігурації та 1090, якщо скласти другий ряд. Паралельно оновився і Yaris Cross у версії GR Sport. Спереду у нього з'явився новий бампер з акцентом на агресію та глянцево-чорні вставки. Іншою зовнішньою прикметою є спеціальні двокольорові колеса діаметром 18 дюймів. Під капотом компакт-кросоверу без сюрпризів він, як і раніше, залишається повністю гібридним. Базова версія – це знайомий гібрид на 116 сил. Він йде лише з переднім приводом. Тут все побудовано на 1,5-літровому атмосферному бензиновому двигуні на 92 сили, який працює в парі з електромотором на 80 сил, вбудованим у трансмісію. У сумі система видає 116 сил і 141 ньютон-метрів. За витратою обіцяють 4,4 літри на 100 кілометрів.
Всі інші версії доступні виключно з потужнішим гібридом на 130 сил та 185 ньютон-метрів. Тут той же 1,5-літровий трициліндровий двигун, але вже з трохи продуктивнішим електромотором на 84 сили. У динаміці це виявляється у розгоні до 100 км на годину за 10,7 секунд, а максимальна швидкість обмежена електронікою на рівні 170 км на годину. За витратою палива заявлено від 4,4 до 5,5 літрів на 100 км залежно від версії та обладнання. Для старшої гібридної установки також доступний інтелектуальний повний привід. В цьому випадку додається окремий невеликої потужності електромотор на задній осі, який підключається за потребою і допомагає на старті або на слизькому покритті, покращуючи щеплення. Версія GR Sport йде тільки з гібридом на 130 сил та переднім приводом. Тут акцент зробили не на потужності, а на спортивних налаштуваннях підвіски, яка обіцяє чіткіше керування. В інтер'єрі глобальних змін не відбулося, але й відчуття «все по-старому» теж немає. Скоріше, акуратні доопрацювання. Основний упор зробили на матеріалах та оздобленні. Центральна консоль і передня панель залишилися колишніми. Ті ж 12,3-дюймова цифрова панель приладів і 10,5-дюймовий екран мультимедійної системи. Натомість з'явилися нові акценти. На дверях та торпедо додали платинові вставки, які трохи освіжають сприйняття інтер'єру. Спортивні крісла з покращеною бічною підтримкою тепер доступні не тільки в дорогих версіях, але вже починаючи з другої, за старшинством комплектацій. У топових виконаннях салон оздоблений штучною шкірою з контрастним рядком. Бездротове заряджання для смартфона та атмосферне підсвічування салону доступні починаючи із середньої комплектації, а старші версії додатково отримують електропривод багажника із безконтактним відкриттям. Невеликий, але приємний бонус. Для всіх комплектацій тепер функція автоматичного складання дзеркал входить у стандартне оснащення. У версії GR Sport акцент зроблений на більш спортивній атмосфері. Сидіння з оздобленням з алькантари, червона прострочка, фірмові емблеми GR та сріблясті декоративні вставки на дверях та передній панелі. За системами безпеки зміни також невеликі. У базовому оснащенні вже є система запобігання зіткненням, допомога на перехрестях, проактивна підтримка водія, утримання у смузі, адаптивний круїз-контроль та автоматичне дальнє світло. Починаючи із середньої комплектації, додається допомога при паркуванні, а в топовій версії з'являється моніторинг сліпих зон. З менш помітних, але практичних оновлень покращена шумоізоляція у всіх комплектаціях, у тому числі за рахунок товстішого скла. Новий Toyota Yaris Cross очікується у продажу в країнах Західної Європи вже цього літа, а перші поставки дилерам та клієнтам мають стартувати у вересні 2026 року. Офіційні ціни поки що не розкриті, але логічно очікувати, що вони залишаться приблизно на рівні поточної версії. Наразі базова модель з гібридом на 116 сил коштує від 27 640 євро. Більш потужні версії гібрида коштують приблизно від 30,5 тисяч, а версія GR Sport – близько 37 400 євро. В Україні цінник традиційно трохи нижче. Старт починається приблизно з 22,5 тисяч євро за 116-сильний гібрид і від 25,5 тисяч євро за варіант на 130 сил. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.